так, я вчитель, і вчу дітей історії, вчу любити історію, пам'ятати її, і кажу, що зараз на наших очах твориться наша історія. Але зараз я вчора переглядав деякі телепередачі, і в одній з таких псевдо-прогнозисти сказали, що в Україні цього року можливий розкол. Брехня, шановні. Це їхня нова така технологія. Тому що у нас значна частина людей сидить в отих зомбоящиках, і вони, бачите, собі таке вигадали. Нам потрібно захистити своє інформаційне поле від таких провокацій. Ми єдині із Заходу на Схід. Нас хотіли ділити в 2004 році. Нас намагались ділити до того. Жодного разу це не виходило. Тому що ми єдиний український народ. Там, на Сході, наші побратими також проливали кров. Їх мордували голодом. Їх вбивали і нищили. З них хотіли зробити рабів. Їм майже це вдавалося. Але сьогодні ми, як ніколи, єдині і в Києві, і в Рівному, і в Донецьку, і в Одесі. Не можна так чинити з українцями. Не можна давати нас знову ділити. І, як сказав Олексій, вони живуть по поняттям «ні». Навіть бандити, навіть ті, хто крадуть, в них є якесь поняття честі. В цих залишився такий безпреділ. Жадоба і ненажерливість. Тому їх потрібно відправити на підвищення кваліфікації, звідки вони прийшли, з тої самої зони. Тому ми повинні нагадати тому пахану, хоча він не є паханом, що його місце на зоні. Тому зека на нари! Зека на нари! Зека на нари! Слава Україні!